Ви пішли в важку годину захищати Україну. Я вами пишаюся як український президент. І нам треба просто відділити одних від інших. Той, хто здалося, той не красить честь 51-ї бригади. Якщо є, ну я кажу, якщо є танковий батальйон, якщо є реактивний дивізіон, якщо є протитанкова батарея, якщо є ремонтний батальйон. І всі ці підрозділи, які я назвав, мають в повному складі, віддаючи шану і повагу і підрозділам, і бійцям, перейти до складу нового сформованої або будь-якої іншої бригади з чесно піднятою головою. І підрозділи, які героїчно себе проявили, не мають бути розформовані. Вони мають в повному складі бути і зберігати бойові традиції. Ми підтримуємо повністю те, що кістяком бригади будуть офіцери, які офіцери, солдати, рядовий склад, який був в 51-й бригаді, проявив себе гідно і виконував повністю бойові задачі. Це йому дуже величезний плюс, що він зустрівся з, скажімо так, з рядовими солдатами, з командуванням бригади, оскільки це потрібно і нам, це потрібно матерям наших бійців, це потрібно нашим дружинам, дітям, що дійсно 51-ша, вона відстоює свої традиції, свою історію.